Увага! 196 учасників взяли участь у благодійному велопробігу, який у Івано-Франківську приурочили до Дня міста. Про це Суспільному розповів директор департаменту молодіжної політики і спорту Івано-Франківської міської ради Віталій Матешко. За його словами, мета заходу – збір грошей для Збройних сил України. Молодші дітки до 11 років їхали 700 метрів з поворотом. Вікова категорія 11-16 років вони поїхали одне коло, і дорослі – три кола. Рухаються в комфортному для себе темпі, і власне завдання – просто проїхатись, просто підтримати. Власне, головна мета сьогоднішньої події – це збір коштів на Збройні Сили України. У нас загалом відбувається 12 спортивно-масових заходів впродовж цих днів, і на кожному ми збираємо кошти для Збройних Сил України і намагаємося таким чином допомогти нашим Збройним Силам. Ми обов'язково прилюднимо загальну суму, яку ми зберемо. Під українські пісні та з прапором України дистанцію у три кола навкруги міського озера проїхав Андрій Дудчак. На велосипеді катаюся не часто, беру участь, якщо є якийсь там велопробіг, там критична маса, зазвичай збираємося з друзями. Сьогодні прийшов на велопробіг, хочу взяти участь, прикрасити так гарно прапором, під українську пісню приїхати. Віталій Дергун – вчитель фізкультури. На велопробіг прийшов з учнями ліцею номер 10. Велоспорт для мене дуже багато значить насправді. Я десь 10 років останніх їжджу, катаюся по нашому Франківську. Взяв учнів з 10-го ліцею, спортсмени, які мають ровер. Долучився до велопробігу і військовий Ярослав Орищин разом із двома доньками. Каже, спеціально обладнав велосипед, щоб Емма та Ліза могли кататися разом з татом. На велосипеді катаємося не часто, але коли є можливість, то виїжджаємо, катаємося. А привчати не хизменько привчаються. Як на який спорт, трошки складно, бо ти за собою ще тягнеш прицепчик. І так воно, люди ще не привикли до такого. Ти хочеш навіть обігнати когось, вони думають, що ти сам їдеш, а ззаді ще прицеп. Трошечки так складно. Але то треба привикнути. За словами Віталія Матешка, загальну суму, яку вдалося зібрати на підтримку Збройних сил України, оголосять після проведення 12 спортивних заходів, які приурочили до Дня міста. Ілона Шевченко, Назарій Гук. Суспільне новини, Івано-Франківськ.